Щоб не траплялося на планеті, які б пандемії не прикрашали наші високосні роки, в болях і здоров'ї форум видавців у Львові відбувається завжди. В болях і в здоров'ї, яка роль романтичних стосунків під час катаклізмів, так звучить тема сьогоднішньої дискусії. Ми будемо говорити про романтичні стосунки, про інститут сім'ї, про те, зрештою, що таке сім'я у 21 столітті і в 2020 році. Хочу нагадати, що фокус темою букфоруму у Львові цього року є перепис населення, а фокус-програма – це анкета самовизначення. І коли ми говоримо і про перепис населення, і про анкети, ми традиційно пам'ятаємо про те, що йдеться про запитання і відповіді. Запитання і відповіді, які об'єднують нас, але з іншого боку, які розділяють нас на певні маленькі групи. І якщо говорити про пошук чогось спільного, пошук чогось, що нас об'єднує, мусимо пам'ятати про те, що усі спільні знаменники зазвичай мають дуже різні чисельники. Зрештою, саме слово «знаменник» походить від знамена. Сьогодні ми спробуємо розібратися у тому, яке ж зображення на цьому спільному знамені ми із вами несемо, говорячи про сім'ї, про здорові українські родини чи про інші формати союзів у 21 столітті. Мене звуть Володимир Біглов, я буду модерувати цю дискусію. Захід відбувається у межах 27-го Львівського міжнародного букфоруму та за підтримки Українського культурного фонду. Представлю сьогоднішніх спікерів. На зв'язку по Zoom з нами клінічний психолог, психіатр, поет, перекладач. Серед іншого він переклав і тлумачення сновидінь Зигмунда Фройда, автор проєкту «Люся понад усе» Борис Херсонський, Гася Шиян, перекладачка, поетка, письменниця, блогерка, Альгерд Бахаревич, білоруський письменник і перекладач. І сьогодні у студії зі мною творча майстерня «Аграфка», художник, ілюстратор Андрій Лесів і Романа Романишин. Доброго дня усім! Ми почнемо з дуже простого і дуже загального запитання. Чим, на вашу думку, у 21 столітті є інститут сім'ї? І якою є його головна функція? Нагадую, що на перші питання у нас є обмеження 3-5 хвилин. Пропоную не виходити з берегів і почнемо з пана Бориса. Пане Борисе, що таке інститут сім'ї у 21 столітті? Ну, мені здається, що інституція сім'ї, вона зараз не така традиційна, як вона була ще 50 років і, мабуть, 30 років тому. І люди дуже часто дивляться на родину як на щось тимчасове. Тобто усі, з ким я розмовляв на цю тему, вони казали, ну, ось зараз, може, через рік, але коли мене спитають у церкві, чи я буду разом з моєю жінкою, доки смерть не розлучить нас, то я думаю, що, може, коханка нова розлучить мене з моєю родиною раніше, ніж прийде смерть. Ну, ось так. Я знаю деякі дівочі прислів'я. Ну, вони кажуть, Одеса російськомовна, вони кажуть, не вийти замуж, а сходить замуж. Тобто ми можемо сходити, а потім, так сказати, розлучення. І дуже часто я відчую такі слова, що оцей штамп у паспорті, він нічого не визначає. Я приведу такий, може, кумедний приклад. 7 років живуть чоловік з жінкою без реєстрації. Нарешті він робить їй пропозицію, так сказати, виходь за мене заміж. А вона каже, я ще повинна подумати трохи. Так. Ну, він образився і пішов від неї, але потім повернувся. Тобто, ну, теж дівочі прислів'я, яке я теж знаю російською, брак по розчоту і брак по зальоту. Тобто, вагітна невіста, да, це щось таке, так сказати, повсякденне. І що мені було дуже цікаво, коли одна така наречена, вона вінчалася у церкві, і вона трохи знає, розуміє службу, і коли співали «Ісая лікує діва ім'я в очреві», вона запитала, а звідки вони знають? Ну, Бог знає усе. Тобто, функції родини такі ж самі, як вони були.
Але як ми виконуємо ці функції? Оце питання. Мені здається, що рівень відповідальності, він, так сказати, ну, так сказати, знизився. Один з моїх знайомих, він зараз у п'ятому шлюбі, він каже, що я у шлюбі у п'ятий раз, і усі мої шлюби були дуже-дуже вдалі. Так? Чому вони зламалися, я не знаю. Ну, ось це, що я можу сказати. Дякую дуже вам, пане Борисе, за «Сходіть замуж». Я можу також згадати інші формати, які зараз існують, пройти повз заміж. Так? Не вийти заміж, а пройти повз цю історію. Я думаю, що про це ми сьогодні також будемо говорити. І про досить цікавий формат сім'ї часто говорять, коли згадується ще одне важливе літературне ім'я – Гася Шиян. Гасю, на твою думку, що таке інститут сім'ї у 21 столітті? Які функції ти особисто готова відповідально виконувати? Ну, тут, власне, важливо говорити, розділити, що таке сім'я і що таке шлюб, так? Тобто мені насправді, я для себе в якийсь момент зрозуміла, що мені статус жінки в шлюбі не є комфортним, тому що він несе в собі дуже багато таких патріархальних кліше, коли жінка віддається заміж, і навіть попри все, наскільки би люди не були відкритими і сучасними, все одно у всіх цих церемоніях весільних, шлюбних завжди це прочитується. І це річ, яка мені особисто некомфортна, але коли ми говоримо про життя спільне пари, гомосексуальної, гетеросексуальної, немає значення, поліамурної, для мене сім'я – це в першу чергу спільний побут, спільне життя, яке ґрунтується безперечно на якихось емоціях і на якихось спільних домовленостях. Тому насправді я дуже шкодую, що в Україні відсутній такий формат цивільного договору, який є там в деяких європейських країнах, який, власне, розроблявся, коли намагалися дати якийсь статус гомосексуальним парам, щоб вони могли якось засвідчити своє спільне життя, спільний побут, спільне майно. Але потім виявилося, що звичайні там традиційні гетеросексуальні пари теж дуже радо це почали охоче робити. Власне, ті, які мали бажання уникнути ось цього такого традиційного шлюбу, особливо, якщо це, наприклад, країна, де релігія є доволі поширеною і вагомою для родини, але ця молода пара не хоче це робити за релігійним обрядом. Тобто для багатьох оцей такий формат документальний, він був дуже зручним. І насправді, що цікаво, і в моєму випадку, і в випадку декількох наших знайомих міжнародних пар, зараз, власне, з цією пандемією, і з обмеженням подорожей, і з закриттям кордонів, власне, шлюб паперовий, документальний, повернувся до своєї першочергової місії. Та? Тобто підтвердити зв'язки цих людей, і, наприклад, там, якщо хтось їде на якусь тривалу місію кудись за кордон, що це там жінка чи чоловік можуть поїхати з ними в якомусь статусі. Тобто це фактично документація статусу і декларація того, що ти береш за на себе певну відповідальність за певний формат стосунків з цією людиною перед державами, не лише обов'язково перед своєю державою. Я припускаю, що для віруючих людей це по-інакше, коли вони по-інакшому, коли вони дають там обітницю перед чимось, у що вони вірять. Але, власне, для мене найважливіше, якщо говорити про шлюб і його документацію, це такий, власне, практичний підхід. Це документи і, власне, тут теж. Для мене ще один причина, чому мені, власне, статус цей шлюбу некомфортний, тому що мені важливо знати, що я з людиною, тому що мені добре з людиною, а не тому що в мене є десь якісь зафіксовані зобов'язання, які мені складно розірвати. От. Ну, але ми знаємо, що сучасних форматів життя, співжиття, сімей, форматів сімей є безліч, дуже різних, дуже багато. Я думаю, що наступні твої питання цього будуть стосуватись, тому я не перебиратиму хронометраж. Дякую дуже. Справді будемо говорити про формати сім'ї. Зрештою, будемо говорити про те, чи я сам або я сама – це формат сім'ї у 21 столітті, коли нам не треба разом вбивати мамонтів і боротися за якісь інші економічно важливі чинники. А я перейду до найбільш класичного формату сім'ї. Чоловік, жінка довго разом, живуть, але разом і працюють. І насправді ми можемо скільки завгодно говорити про те, що дві цивілізовані людини можуть завжди знайти спільну мову, але, ну, погодьтеся, шановні глядачі і глядачки, і всі учасники, учасниці дискусії, ну, складно уявити, як можна, скажу дуже простою мовою, не повбивати одне одного, коли ви разом 24/7 на 365. Тож, поговоримо про 21 століття, сім'ю, функції. Андрій.
Ну, ти знаєш, тяжко взагалі говорити про те, як не повбивати, тому що, в принципі, в нас взагалі таких думок немає, ми ніколи не працювали окремо. Тобто, якщо говорити про нашу професію, ми починали разом, ми зразу якось стали таким тандемом. Пізніше цей тандем робочий, цей тандем світоглядний, так? Тому що у нас був, ми абсолютно поділяли певні світоглядні якісь моменти, розвивали смаки однаково. Пізніше цей робочий тандем перетворився в сімейний тандем. Тобто це єдине, що змінилося. І далі все продовжується. Якщо говорити про те, чим є шлюб у 21 столітті, тут, напевно, найбільше це важливо. Я погоджуюсь з тим, що казала Гася. Це певна домовленість, це команда, так? Тобто це є двоє, троє, одна, тобто в залежності від ситуації. Це є домовленість між учасниками цієї сім'ї, які поділяють спільний світогляд, спільні погляди на життя. І тут дійсно, для чого ця формальна частина шлюбу? Для того, щоб якось дійсно формалізувати оці всі моменти, ну, скажімо, коли хтось з членів сім'ї потрапляє, наприклад, в лікарню, і іншого зазвичай питаються так формально члена родини, тобто щоб був якийсь доступ до цієї людини. То тяжко, коли ці стосунки якось не формалізовані. Тобто в цьому випадку є потреба мати так, якийсь формалізований статус. Інше, це дуже індивідуально, від кожної родини залежить. У нас є друзі, які живуть неодруженими прекрасно, і це просто зразкові сім'ї. Натомість є багато сімей, які дуже рано одружилися, і є багато проблем. Тобто це співжиття і щастя двох людей не завжди залежить від самого статусу оцього, чи це є шлюб, чи це просто якесь спільне співжиття. Ну, до речі, кілька років тому статистика в Україні демонструвала, що майже 60% шлюбів в Україні розпадаються на другий рік свого спільного існування. І відтак, Романе, чому, на твою думку, ви не підтверджуєте цієї статистики? В чому секрет? Мені здається, взагалі, що складно, тобто сім'я і шлюб – це якісь такі дуже тонкі речі, і дуже складно отримати гарантію, так, на те, що це буде успішно чи не успішно. Тут важлива робота над стосунками. І, власне, що я зрозуміла, що дуже важливо не розчинятися в своєму партнері. Тобто, все-таки зберігати певну самостійність і якийсь власний час, власні захоплення. І тоді, напевне, так стає цікавіше. Оця, я так те, що спостерігаю за якимись моментами, то дуже багато руйнує рутина. Або якісь певні стереотипи. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про інститут сім'ї, велика частина світу далі живе дуже такими традиційними, так, цінностями, що таке сім'я, якимись патріархальними, так, ортодоксальними. Мені подобається, що все-таки ми починаємо мислити якимись іншими категоріями про якісь нові формати сім'ї. І, власне, сім'я, щастя її не залежить від цього декору. Так? Чи була біла сукня, пачка і там 100-200-300 гостей на святі, від цього абсолютно нічого не залежить. Дуже дякую. До речі, хочу зачепитися за твої слова про те, що головне не розчинятися в партнерові. Я коли освіжував інформацію про аграфку в своїй голові, то я помітив, що ваш логотип – це в ньому поєднуються два знаки безконечності. Тобто, фактично, союз двох окремих всесвітів, які чомусь вирішили поєднатися. Ну і переходимо далеко в Білорусь. Запитаємо у нашого білоруського колеги. Альгерде, на вашу думку, що таке сім'я у 21 столітті? Які функції вона має виконувати? Добрий день. Ну, мені доволі тяжко, напевно, щось додати розумне до всього того, що вже було сказано, шмат з чим я згодний. Мені особливо, напевно, зачепили слово про те, що сім'я у 21 столітті – це така команда. Так, ось моя жінка вельми любить повторяти гэтыя словы, то бок гэта нейкая такая адзінка, члены якой яны ўзаемадапаўняльныя, магчыма, в чымсьці ўзаемазамяняльныя, і тыя, хто выбудоўваюць нейкую агульную стратэгію для таго, каб супрацьстаяць. Для мяне гэта вельмі важна зазначыць, супрацьстаяць дзяржаве, супрацьстаяць
грамадству, мне кажется, для Усходней Европы это совершенно важно. Это люди, которые ведут постоянное змагание. Так? А еще мне подается, что важным сказать тут, что семья – это когда ты разом с близким, коханым человеком, тебе ты пишешь, ты створяешь историю. То есть семья в 21-м столетии для меня – это история, которую ты створяешь сам у соавторстве с кем-то, кого любишь. Бо сучасная семья, мне кажется, еще в большей ступени, чем ранее, это постоянная архивация не этих важных подей. Вот, это фото, это документы, это тексты. То есть семья без них немогчимая. Семья – это фактически живая литература. Такое живое слово, которое пишется тобой каждый день, когда ты навод не литератор. Отже, сім'я – це команда. Шлюб – це формальний статус, який полегшує життя у сучасному пандемічному і постпандемічному світі. Сім'я – це тимчасовість, сім'я – це протистояння, сім'я – це література, сім'я – це союз двох окремих всесвітів. Коли ми говорили про цю тему із координаторкою фокус-програми Букфоруму у цьому році, з Ганною Улюрою, вона розповіла мені про одне дослідження, яке траплялося їй на очі, і вона прочитала у ньому важливу інформацію про те, що головна функція сім'ї, на думку тих дослідників і дослідниць, полягала у тому, що ми не обмінюємося зараз ресурсами матеріальними. В часі, коли ми всі опинилися в карантині, коли ми на порозі економічної кризи, коли, зрештою, в Україні відбувається війна і непрості події відбуваються у Білорусі, ми найбільший ресурс, який можемо віддати одне одному, цей ресурс є емоційний. Це відчуття близькості, відчуття причетності, відчуття потрібності. Відтак я поставлю ще одне банальне журналістське запитання усім нашим учасникам та учасницям. Змінне і незмінне. Нещодавно на фестивалі DocuDays показували короткометражку з Нідерландів «Я і моя щаслива нідерландська родина». І там були дуже різні формати. Були дві жінки, які виховують хлопчика, була неповна сім'я, була цілком собі традиційна, була сім'я двох розлучених чоловіків, двох розлучених жінки і чоловіка, які створили нові сім'ї і так далі. Це дуже різні сім'ї. Але давайте поговоримо про щось спільне. Щось спільне, можливо, між теперішніми сім'ями. Щось спільне між сім'ями сьогодні і 20 або 100 років тому. Який цей камінь безсмертя, захований у сничі нашої з вами гри у повітрі? От завернув. Я думаю, що почнемо з наших гостей у студії. Ну, я думаю, що тут можна визначити, що, на мою думку, є найважливішим в сім'ї. Та? Тобто якісь такі речі, які мають бути сталі і незмінні. Ну, по-перше, це взаємна довіра. На цьому, в принципі, все базується. Тобто ми маємо довіряти, ми маємо знати, що в будь-який момент ми можемо покластися на свою половинку. Ми можемо, а крім того, інший партнер має знати, що він може розраховувати на мене. Тобто це перше, так? Повага. Повага і увага одне до одного. Це те, що є надзвичайно важливе і що, в принципі, є таке ґрунтовне, так? Роман, може розповісти? Довіра, повага, увага. Та, власне, відповідальність. Це те, про що вже було сказано. Сім'я – це все ж таки відповідальність. І в якомусь сенсі це ти ділиш простір. Чи фізично простір, чи ментальний, психологічний. Власне, напевне, ці речі залишаються незмінними. Дякую. Пане Борисе, з вашого досвіду, що спільне, що є спільною рисою абсолютно всіх форматів сімей сьогодні, вчора, позавчора, завтра? Мені здається, що є дві таких складових частини. Перша – це любов, так? А друга, менш приваблива, то є влада. Коли молодята йдуть до церкви, так, вони можуть не розуміти слов'янську мову чи навіть українську біблійну мову, але вони всі знають, що хто першим стане на рушничок, то і буде головою у родині. І я не знаю такої пари, де вони не хотіли стати першими. Ну і ось, що
мені здається, в традиційній сім'ї, по-перше, все ж таки це любов. Вона має певну динаміку. Може, романтизм – це перші роки, потім це емоційні, дуже сильні зв'язки. І у сучасної людини отой зв'язок, так сказати, з чоловіком, з жінкою – це щось таке небажане, бо я хочу свободи. Я хочу відчувати себе у шлюбі війни. І якщо я захочу щось таке, що і не сподобається моєму партнеру, чи партнер, чи жінці, чи чоловіку, то тоді я можу піти, бо я не бажаю, щоб мене обмежували. І ще що? Якщо я щось роблю, ти повинна це поважати. Ти повинен бути зацікавленим. Якщо я дивлюсь той серіал, ти теж повинен його дивитись поруч зі мною. Чи якщо я збираю поштові марки, так, штампи, то ти повинна теж знати, які марки цінні, чому і що я придбав. Ось це бажання контролю, це бажання влади, це, мені здається, сім'я руйнування, яке закладено ще при початку. Ну, ви знаєте, що є таке військове, да, може постулат такий, навіть коли два солдати, один з них повинен бути керівником. І це закладено у структуру патріархальної родини, і цього змінити неможливо. У традиційному юдаїзмі це дуже так сильний такий аргумент. У християнстві те ж саме. Пане Борисе, а в мене до вас ще похідне запитання. Ви кажете, що контроль і влада – це руйнівне начало, руйнівне сім'я у родині. Але з іншого боку, ну, погодьтеся, обідно, коли хтось зовсім не цікавиться твоїми марками, серіалами і так далі. Де баланс між знанням марок і даванням свободи своєму партнеру чи партнерці? Тут в мене дуже радикальні погляди. Я не вважаю, що повинна бути повна згода у інтересах. Він може збирати марки, вона може дивитися серіали, чи хтось, так сказати, малює, хтось пише. Так, і не завжди, коли я, наприклад, щось таке пишу, щоб жінка стояла поруч і дивилася і казала, як гарно, як це цікаво, чи коли вона щось пише, щоб я стояв поруч. Тобто, якась свобода, вона повинна бути присутня. І влада не повинна бути тоталітарною. Хоч і апостол Павло казав, як же церква во всьому повинується Христу, жони мужям, та повінуйтеся, то все ж таки є і друга, да, так сказати, частина. Мужі жон любіть, як уже і Христос возлюбить церкву свою. Тобто любов і влада, вони повинні йти поруч і повинні бути у гармонії. І той, хто довіряє своїй жінці чи чоловіку, він дає цю волю, він дає цю свободу. Дякую, вже вдруге прозвучало слово «довіра» у нас сьогодні. Пане Альгерде, я знаю, якщо не помиляюся, у історії ваших романтичних стосунків, в історії вашої сім'ї є момент, коли ви тривалий час мешкали окремо. І відтак у мене до вас питання з вашої перспективи і з вашого досвіду. Що спільне для всіх сімей? Що тримає цей союз? Що його цементує? Ну, мені здається, що є дві вельми важливі речі, здається, про їх ще так особливо не казали. Тут така річ, як терплівість, і така річ, як прийняття. От що мене завжди уражувало, коли я думав про сім'ю ще в молодості, як можна тривати, як можна терпіти того самого чоловіка кожен день, кожну ніч, кожну хвилину свого життя. Це просто, що це можна зварятіти, це можна, ну, просто дійти до забойства і гвалту, особливо тепер.
але ти приймаєш гэта, як неад'ємну частку свайго жыцця. І што яшчэ мені тут цікавіць, это тое, як ти приймаєш фізіологію іншого чоловіка, як ти приймаєш ягоны організм. Тому що, наприклад, ось ми з жонкою живемо в однопакайовій маленькій кватері у Менску. Ось. І однопакайова кватера свідчить про що? Що це таке? Це замкнена, вельми маленька, тісна простора, де ти практично чуєш кожен гук, який тробить тіло твоєго партнера. Ось. Ти чуєш, як твій партнер ходить у лазницю раніцей. Ось. Ну, практично усё, то бок, гэта мусіць ператварыцца для цябе не просто в гуці, не просто в шум, а в нейкую музыку, в нейкую любімую музыку, пад якою ты пражываеш сваё жыццё далей і далей. І мне здаецца, што ў гэтым прыняцці таксама аснова вось гэтай романтыкі, на якой будуецца сім'я. Дякую дуже. Ну, власне, тому і називається тема сьогоднішня «В болях і в здоров'ї». Приймати потрібно терпляче. Судячи з вашої відповіді, переходимо до Гасі Шиян. Гасю, ваша версія. Я дуже рада це все так підсумувати, тому що мені сподобалися всі коментарі дуже, але насправді вони свідчать про те, наскільки все-таки інститут сім'ї еволюціонує і змінюється, а також наскільки в кожного все по-різному. Але мені дуже сподобався, я думаю, якщо повернутися до питання, яке звучало, що є незмінного в сім'ї з давніх давен, мені дуже сподобалась Альградова метафора про те, що кожна сім'я – це історія, це книжка, і ми цю історію пишемо. Я раніше про це ніколи не думала, але насправді, ну от люблять люди дивитися серіали, а тут в кожного дому таке кіно. Як каже моя подруга, в неї було дуже класне відео на початку карантину, вона казала, ото не можна було до кіна ходити, то ми такі кіно, такі церкви собі вдома показували. Ну, але десь це теж в цьому жарті є правда. Я пам'ятаю, колись мого дідуся запитали, коли побачили, він в якомусь санаторії для акторів відпочивав, хоча він не мав нічого спільного з театру, його спитали, а в якому театрі грає ваша жена? Він сказав, в домашнім. І насправді це правда, ми всі щодня, не тому, що ми хочемо бути штучними, але те, що з нами щодня відбувається, і те, як еволюціонують наші стосунки, і що ми найбільше любимо обговорювати, які сплітки, що в кого сталося, а як ці. Тому що людям насправді це цікаво, цей розвиток еволюції стосунків, і я думаю, це те, що залишилося незмінним з найдавніших давен, відколи люди якось почали співіснувати і змогли це фіксувати і переказувати одне одному. Ну, але теж ми знаємо, наприклад, що чужая сім'я потьомки, і що скільки сімей, стільки історій, і стільки всяких якихось прихованих скелетів в шафах, і в кожного все по-іншому, в кожного працює це. Ну, сім'я – це як така маленька екосистема, в якій є штуки, які для когось важливі, і хто є штуки, з якими одним легко миритися, хтось би ніколи в житті не змирився. Я думаю, що все-таки, якщо говорити про таке перше призначення сім'ї як такої, для мене дуже важливим є фактор сексуальної хімії між партнерами, які сім'ю започатковують, принаймні, тобто, щоб він був на якомусь, щоб в цьому теж було порозуміння. Тобто, зрозуміло, що сценарії, формати теж дуже різні, і люди варіюються від асексуалів до пансексуалів, між цим спектром є мільйон варіантів, але це є момент, який першочергово дуже важливий, тому що, як Альгерд казав, це теж все-таки це співіснування, це прийняття тіла іншого і прийняття тіла іншого у всіх його можливих проявах. От. Ну і для мене також важливим є показником, це, власне, комфорт співіснування. Про те, як там один одного не вбити, як ти казав, та я зрозумію, що карантин для всіх був чудовим тестом. Я теж жартувала, що традиції, як то ідеології, релігії, били, не розбили. Прийшов карантин і провів всім традиційні цінності. І зрозуміло, що на початку було багато жартів про те, що карантин може закінчитись для пари або бейбі-бумом, або розлученням. Я знаю і такі, і інші випадки, але попри це все, це безумовно був чудовий тест на таке співіснування. Я розумію, що для таких людей, як тут більшість присутніх фрілансерів,
фрілансерів, які працюють з дому і багато часу проводять зі своїм партнером і за інших обставин, це було меншим шоком. Але я насправді на початку карантину страшенно співчувала сім'ям, які не встигли розлучитись. Та? Ну, тобто, якщо взяти, до прикладу, якусь таку дуже функціональну сім'ю, де яка вже ніби існувала з якихось причин, люди бачили з 15 хвилин вранці, 15 хвилин ввечері, виконували всі свої функціональні зобов'язання, то тих баці закрили 24 години на добу на 3 місяці в одному просторі. То мені здається, що там неважливо, чи однокімнатна квартира, чи особняк на 5 поверхів. Були великі ризики з цього не вийти в нормальному стані. Тому я думаю, що факторів дуже багато, і вони є насправді дуже індивідуальні. Якось так, бо я це все підсумувала. А от ми наступну частину з тобою і почнемо, тому що і ти згадала про скелетів у шафі, і зрештою ви з Альгердом згадали про там тілесну сумісність, і не треба забувати про якусь там ментальну сумісність. І питання дуже просте, а коли сім'я закінчується? Коли не варто більше одне одного мучити? Де цей сигнальчик, дзвоник? Ну, однозначно, коли ти розумієш, що тобі з людиною не по дорозі, що вас не поєднує, ну, вас не поєднує спільний світогляд, у вас є серйозне неспівпадіння сексуальної хімії, у вас є зовсім різне бачення життя, різна динаміка. Я вважаю, що за таких обставин, і коли для мене ще теж важливим показником нездоровості стосунків і, власне, попадання в цю нездорову владу, про яку пан Борис говорив, і про цю залежність, таку неправильну токсичність, це свідчення того, що тобі не добре з людиною, а погано без неї. Тобто це є якісь, ну, в кожного якісь свої тригери, якісь дзвіночки, але ці всі знаки, це свідчення про те, що варто звернути на це увагу. Проте я, наприклад, знаю там дуже багато пар, які, власне, для яких важлива драма в стосунках. Тобто їм, коли ти дивишся на ці стосунки і думаєш, боже, це суцільний токсикоз, як в цьому можна жити? Вони там постійно з один одному псують нерви, і причому ти бачиш, що вони вже доходять до таких механізмів, коли це роблять свідомо, але це для них і є рушієм їхніх стосунків. Тобто тут є безліч різних варіантів, і для кожного є свої якісь червоні лінії, але, власне, так, для мене, напевно, це така червона лінія, коли ти відчуваєш, що все, ти не можеш з людиною перебувати на одній території, і, власне, оці сім'ї, про які я казала, які дійшли до якогось рівня функціональності, мало не бачились, кожен виконував свої обов'язки, а потім замкнулися в одному просторі, я впевнена, що це може дойти до такого просто фізичного стану нудоти і бажання втечі, коли ти не можеш бути з цією людиною в одному просторі більше взагалі. Але в стані, в умовах карантину на початку, це, власне, було дуже драматично уявити собі, як ти маєш втікати, куди ти маєш втікати, і що ти маєш робити. Ну, от якось так. Дуже дякую. Переходимо до студії Андрію, Роману. Коли закінчується сім'я? Мені здається, що тут дуже важливий момент, коли немає взаємного бажання зберігати стосунки. Так? Тобто, коли вже в когось одного з партнерів зникає бажання зберігати цю родину, це вже дуже важливий сигнал. Тобто це необхідна точка, з якої потрібно починати говорити, проговорювати з партнером. Але коли в двох партнерів немає бажання зберігати ці стосунки, то це дуже відкритий сигнал до того, що цій родині час розходитись цим людям. Тобто тут потрібно бажання створювати сім'ю. Тобто це не має бути, що от в ідеальному варіанті, та, що нас тримають тільки обставини. Тому що бувають, і це дуже часто є такі сім'ї, яких тримають тільки обставини разом. Але ми говоримо про якісь тобто теоретичні речі більш. Тут мені здається, оцей момент, коли має бути бажання стримувати, має бути бажання бути разом. Якщо воно зникає, якщо людям окремо краще, ніж разом, то оце оця точка. Ну, але знаємо безліч тисячі історій, коли я з нею не розлучився, або я з ним не розлучилася, тому що діти, ну, це якраз хата. Є оці різні обставини, так, які... Тому це все дуже індивідуально. Мені, наприклад, дуже подобається, я не пам'ятаю, хто це сказав, порівняв сім'ю з речами, що раніше, коли речі ламалися, їх ремонтували, а тепер, коли річ ламається, її викидають. Тобто, насправді, сім'я, це, знову ж таки, це робота. Питання, от коли настає оцей дзвіночок, ну, таких дзвіночків може бути дуже багато. Вони можуть, я не знаю, це може бути роками тягнутися, і в результаті люди все-таки витанцьовують, так, якийсь спосіб співіснування. Тому це абсолютно індивідуально, і мені здається, що варто все-таки ремонтувати речі, поки вже повна кома не настає.
варто спробувати ремонтувати. Знаєте, тут є така метафора, можна порівняти з війною, яка відбувається зараз на Сході. Військові, от їм дуже важливо розрізняти провокативний вогонь від вогню на ураження. Коли це хтось просто стріляє над головами, аби спровокувати відповідь. Тобто, чи це оця драма, чи це драма на ураження, чи це драма провокативна? Слухайте, скільки крутих метафор, дуже дякую. Ну і переходимо до Одеси. Коли закінчується сім'я, пане Борис? Ну, сім'я закінчується, коли один з партнерів каже: все, я більше цього не толерую. Так. Цього, коли в перші роки шлюби розпадаються, люди просто не знають один одного і мають зовсім різні погляди, і вони не бажають толерувати. Щодо дітей, що потрібно зберігати шлюб, навіть коли стосунки дуже погані, але діти – це важливо, діти – дуже важливо. І саме тому ми не повинні зберігати стосунки з свідками, яких будуть діти. Я знаю багато випадків, коли діти казали вже дорослі, коли я був малий, я бажав, щоб мої батьки скоріше розлучилися. І от це. І про дітей, я ж одесит, я повинен розказати якийсь анекдот. Річний чоловік та жінка прийшли розлучатися. І їм кажуть: ну що ж ви ж прожили 70 років з гаком разом? Чому ви вирішили? Ні, він каже, вона така погана, я не можу навіть не дивитись на неї. І вона каже: це звіра на чоловік. А чому ж ви не розлучились раніше? А нам дітей було жалко, чекали, поки вони помруться. Ось ця жалість до дітей у цьому анекдоті, вона виявляється дуже ясно. Тобто, один не бажає – все. Нічого тут не зробиш. Ну, я прожив у суспільстві, де можна було піти у партком. Так? І партком повертав чоловіка у сім'ю, і була така славетна пісня Галича, да? Как прогану, все в буфет за сардель, я и сам бы взял кило, да плохо с деньгами. А как вышел я рабее от робости, бледнее от робости, то и зала мне. Давай все подробности. Да. Ось такая разборка семейных так, драм, яка закінчується тим, що вона випила до дзюрса, а я перцовую за совєтську сім'ю образцовую. І це в райкомі сталося. І я знаю багато випадків серед старшого покоління, коли саме так зберігалися родини. Але щастя ніякого не було. І коли зараз, так сказати, вибачайте, але деякі релігійні діячі, вони думають, що вони такі партком. Так. І жінка приходить і розповідає, що чоловік її б'є. А духовник каже, що це твій хрест, так сказати. За це тебе буде винагорода у іншому світі. Ти стояла перед Господом. Тобто зберігай шлюб за любими умовами. Коли я був молодий психотерапевт, я теж ставив акцент при сімейному консультуванні на зберігання шлюбу любою ціною. Але досвід показав мені, що ніякого щастя я цими консультаціями не приніс. І сьогодні я знаю, що є деякі обставини, при яких шлюб не може зберегти. Ну, одна з них – це фізичне насильство, емоційне насильство, узалежненість наркотична чи алкогольна у одного з партнерів, і тоді, коли агресивність вже є. Ну, тримати жінку чи чоловіка при таких обставинах, а я повинен сказати, що жінки теж не безгрішні. Да? Є ж така пісня українська «Прости мене, моя мила, що ти мене била». Да?
Це так і буває у житті. Тобто, є якісь межі, коли можна зберегти щось, але це вже не буде ради. Дуже дякую, пане Борисе. Ще повернемося до цієї вашої відповіді, але також те саме питання до пана Альгерда. Альгерде, коли закінчується сім'я? Так, я кажу коротко, напевно, тоді, коли чоловік, з яким ти живеш, зробив тобі болюче і про це не шкодує. Ось тоді, напевно, і скінчається сім'я. Тобто ми робимо одне одному болюче дуже часто, але ми завжди якби вертаємося в той момент і коли-небудь відчуваємо або свою вину, або принаймні шкодування. Коли шкодування і вини більше немає, то значить і сім'я, і любов скінчилися. Коротко і дуже влучно. Дякуємо. Пане Борисе, ми наступну чергу почнемо з вас, тому що я помітив, що під час нашої розмови, яка триває вже більше ніж півгодини, ви єдина особа, яка вжила два слова у розмові про сім'ю і про родину. Тільки ви використовували слово «любити» і використовували слово «щастя», коли ми говорили про сім'ю. Тому наступну чергу почнемо з вас. І в мене дуже просте питання. Що таке любити? І яким є сьогодні практичний прояв любові? Яким він може бути? Ну, мені здається, що, по-перше, це таке глибоке емоційне ставлення до свого партнера, коли ти... Ну, не можеш без нього. Це таке ставлення, коли ти не бажаєш зробити для свого партнера щось неприємне, а навпаки, ти бажаєш зробити щось таке, що, сніданок приготувати, по-перше. Купити щось таке, що любить ваш партнер. Зробити щось таке, щоб він чи вона посміхнулися. І ось це, любов – це служіння, мені здається. І це служіння на емоційному рівні, насамперед. Є така книжка Еріха Фрома «Мистецтво любити». Так. І він там розподіляє любов, любов батька, любов матері, так, любов, яка має умови, чи любов це прийняття усього. Я, може, занадто часто цитую біблійні тексти, так, ну, на те деякі причини, але апостол Павло у своєму посланні до Коринфянам, 13 глава, він пише, що таке любов, що вона є найвища цінність. Він каже, що якщо я маю всі пророцтва, так, але любові не маю, то я медь звучаще, да, і кимвал, нет, медь гремяще, і кимвал звучаще. Так. Тобто це не має ніякої душі. І любов не шукає свого, вона не заздрить. Да? Оце півглави він описує, що таке любов. І мені здається, це краще, ніж у підручнику по психології і по сексології. Я хочу вам сказати таку річ, що ми, у психологів, у нас є концепція брачного клірінгу. Перша ступінь – це коли зовнішні нашого партнера нас приваблює, не відштовхує. Друга – це, як кажуть, сексуальна хімія. Ну, це чи то хімія, чи то фізіологія, як хто каже. Да. Далі – психологічні, характерологічні, економічні стосунки, інтереси, да, естетичні стосунки, духовні стосунки. Ось це все складає шлюб. І навіть одна якась деталь, вона, якщо в неї немає згоди, то вона з часом становиться якоюсь сверхцінною ідеєю. Ну, наприклад, жінка, не, я згадав один випадок, да, жінка не готовить сніданок чоловіку на роботу, коли він йде. Він їй каже, ти приготов, бо там немає їдальні.
вона каже, да, я приготовлю, а й наготовлю. І це день, два, рік, і ось наступає такий момент, коли чоловік думає, вона ніколи в житті цього не зробить. Ось навіть, чи я буду кричати, чи я буду бити її, навіть тоді вона цього не буде робити. І ось такий пункт, коли він ніколи цього не зробить, вона ніколи цього не буде зробити, він може поламати любов. Бо я вже казав, що все ж таки елемент служіння, він присутній в любові. І якщо хтось цього не розуміє, то конфлікт інтересів так, так сказати, буде наявним і приведе до скорого розлучення. Дуже дякую. І Гасю, переходимо до тебе. Тільки вімкни мікрофон. Я вже собі тут поназаписувала, ви не думайте, що я вас не слухаю, я просто записую корисні думки. Ну, по-перше, я би дуже хотіла відділити закоханість і любов. Для мене це дуже важливий аспект, тому що наскільки я терпіти не можу і вважаю шкідливим стан закоханості, отакий, типу, коли він такий токсичний, з тремором, коли ти просто не можеш більше ні про що думати. Я вважаю, що це людям треба пережити. В житті можна раз, можна два. Я знаю людей, які потребують це переживати все життя. Але ну, мій особистий досвід свідчить про те, що цей стан є токсичний, некорисний, непродуктивний і так далі. На противагу йому стан любові є зовсім, безперечно, зовсім інакший. Це щось більш тягле, більш, так би мовити, sustainable англійської мови, таке, що більш воно в часі має якісь, приносить нам якісь прибутки умовні, такі не матеріальні, а загалом покращує наше життя. Тобто, в принципі, любов, вона має бути скерована на те, щоб вона покращувала якість життя, якщо так можна сказати дуже практично, обох сторін. От, тобто, для цього в мене є насправді дуже якісь такі прості показники побутові, тобто, що спільне проведення часу приносить радість. Це, типу, вже показник, що тебе не дратують якісь дрібні баги людини, а якщо вони тебе там і дратують, то тобі легко на них закрити очі. Ну, типу, окей, там, ну, щось таке, що тебе от в іншому тебе би це збісило і все, ти б вже не міг на одному просторі перебувати, тут тобі легше на це закрити очі. Дуже важливий фактор для мене, коли тобі приємно бачити, як інша людина отримує задоволення від будь-чого. Тобто цей момент такий, він завжди дуже інтимний, коли там, я не знаю, хтось їсть там шоколад, який він дуже любить, чи дивиться кіно, яке йому дуже цікаве, і коли в тебе викликає замилування, власне, так само, як ти там, наприклад, за дитиною дивишся, коли в тебе викликає замилування, це така якась радість, задоволення від життя цієї людини, якщо вона тобі важлива, це теж є показником. Для мене особисто важливими є все-таки тактильність і фізична присутність, тому я насправді, для мене от, будь-який формат там, спілкування на відстані, він є теж для стосунків дуже ризикованим, не тому, що це там якесь питання довіри чи чого, але тому, що для мене цей віртуальний формат спілкування з людиною, яка справді мені близька, з якою я в парі, він мені абсолютно не компенсує відсутність. Тобто, насправді, ми там, коли з моїм партнером роз'їжджаємося, ми майже не пишемо одне одному і зовсім не дзвоним. Ну, але це, я думаю, що це теж така особиста штука, в кожного свої речі. Є там пари, які щодня передзвонюються по 10 разів, і їм це важливо. Ну, і важливим для мене є моментом те, що ти все-таки не відчуваєш залежності від людини такої хворобливої, що є певне таке усвідомлення довіри і свободи, і усвідомлення цього, що ця людина – це все-таки, що ви є два рівновагових. От для мене це важливо, дуже рівність. І коли я там говорю про якусь гендерну рівність, про мене йдеться власне про це, що це два таких рівновагових елементи. Вони кожен з них можуть мати якісь свої нюанси, хтось сильніший в чомусь одному, хтось в іншому, вони один одного доповнюють, але вони є незалежні елементи, і а не половинки. Оце для мене завжди дуже важливий акцент, що в парі люди, от те, що Романа казала, що люди не зливаються, вони не втрачають свою ідентичність і не розчиняються в партнері. І можливість, і вміння дати іншому цю можливість не розчинятися в партнері, це важливо. Ну і, звичайно, вже коли йдеться про триваліше співіснування, звичайно, тут додається фактор турботи. Насправді, це фактор, який мені особисто досить важко прийняти, тому що я від природи людина не турботлива. Мені складно дбати про те, якщо це там не немовля, чи людина поїла, чи їй не холодно. Це для мене взагалі завжди був якийсь абсурд. Як я можу переживати про дорослу людину? Чи вона, ну, тобто, насправді, я намагаюся цього уникати, але все одно мусить бути якийсь такий фактор турботи,
в тому сенсі, що тобі важливо, щоб людині було комфортно. Вона все-таки як доросла людина зобов'язана в першу чергу цей комфорт сама собі забезпечити, але ти принаймні не робиш за питання, чи жива це теж турбота. Так, питання, але мається на увазі, ти не надто перешкоджаєш. Турботою є те, що ти не надто перешкоджаєш людині створити собі комфорт. От, якось, мабуть, так. Так, думаю, що я так більш-менш все узагальнила. Досить, до речі, поетично вийшло. Поетично, навіть бачиш, я так намагаюся, практично, а все одно виходить поетично. Поет-практик. Альгерде, на вашу думку, чим є практичний прояв любові сьогодні і взагалі що означає любити? Я вас щиро скажу, я не ведаю. Просто это на самом деле великая таємниця. Вы не думаете, что я позбегаю, сходжу от отказу. Это таємниця, это загадка. И просто, чтоб мы не отказали на это питание, завсёды это будет это и нечто еще. Якби ми просто нанізуваємо визначенні за визначенням і так само ніякою пишемо огромністю поему. І коли вже казати про поезію, про поему, то ось мені тільки що прийшло в голову, от, ведаєте, світ Іліади і Одіссеї, цих великих поемів, так? От коли забрати з їх усю любов, усе кохання і зв'язане з цим, то залишиться тільки ніякий туповатий комікс, ось. Так ось усе тоє, що ось все тоє, що то туповатий комікс, все тоє, що ось забрали любов, це є не любов. А що таке любов? Я не ведаю. Я думаю, що я ніколи не зрозумію і не спостигну цієї великої таємниці. Дуже дякую за цю відповідь. Ми її можемо справді, тут теж є що законспектувати, занотувати і щось ще. Любити це і щось ще. Ну і перейдемо до традиційної української родини. Почуємо їхні відповіді. Що таке любити? Я щось собі думала, що я вже колись якось дивувалася, наприклад, що люди дуже хочуть якимись фізичними, лабораторними дослідженнями зрозуміти, що таке душа, наприклад, скільки вона важить там, і так далі, і що це таке. Те саме про любов, якось хочеться нам емоційно зрозуміти, чи це якісь хімічні процеси, що, як це все відбувається. І, на щастя, мені здається, що це дуже класно, що це велика таємниця, і ніхто поки що не знає, що це таке любов. Але я для себе якось, наприклад, можу про якісь речі такі думати. Наприклад, є для мене любов гучна і любов тиха. Тобто є люди, які люблять дуже гучно, кожен якийсь свій рух заради коханої людини дуже афішують, вони це роблять з великими жестами, так? А є люди, які, від яких ніби, в принципі, їхня любов тиха, ти ніби нічого не очікуєш, але вони роблять великі жести, які дуже, дуже важливі. Ще в любові для мене також важлива жертовність. Я багато знаю сімей, де настає рано чи пізно, не має значення, в якому віці, момент, коли хтось має чимось пожертвувати заради коханої людини. І дуже важливо при тому не звинувачувати ту людину чи обставини, а, власне, зробити це з любові. І також мені колись, власне, в мене десь ще в школі було написано, якісь виписувала собі різні вислови, і в мене на стіні собі написала, що люблять не за щось, люблять просто так. Власне, оце велике мистецтво любити просто так. Супер, дуже дякую. Андрію, підтвердите слова свої? Абсолютно, підтверджую. Ну, це логічно, що я підтверджую ці слова, тому що, як я вже казав, у нас всі ідеї, в принципі, ми дуже часто говоримо на всякі дуже дивні і часом складні теми, і, в принципі, ми в всьому сходимося. Любов – це якась дуже ірраціональна і, в принципі, не кожному дана цінність. Для мене любов, в принципі, як і віра, це певний дар. В когось хтось здатен любити в ширшому спектрі, хтось здатен любити в вузькому, а хтось може не здатен взагалі. І, в принципі, він цьому не винен. Це така особливість, яка, в принципі, дана не кожному. Все те, що ми говорили, всі ці визначення, які сьогодні прозвучали, це все дійсно можна отак виписати в стопчик, підкреслити і ще дописати три крапки, і це буде любов. Тобто це щось, до чого можна постійно, кожна людина, яка висловить своє абсолютно інакше визначення, воно буде теж пасувати. Тобто це можна проговорювати, і це поняття буде тільки розширюватися. Але якимось одним словом,
Це нереально, значить. А от ти кажеш, що любов, як і віра, це не кожному, не кожній дано. Але чи можна цьому навчитися? Чи можна навчити любити? До цього можна прагнути. Можна намагатися якось ісслідувати цими маленькими елементами любові, так? Повага, жертовність, щирість і так далі, бажання кращого. Оце почуття, наприклад, одне з складових любові – це коли щастя твоєї коханої людини, ти переживаєш набагато щасливіше, ніж своє власне щастя, якщо так можна сказати, так? Тобто це теж от якийсь такий один з елементів любові. Можна до цього, звичайно, прагнути і... Але якщо говорити про якийсь такий, просто комусь це буде легше даватися, комусь це буде даватися важче. Мені здається, що це, наприклад, відносно художників, так здавна було, що художник приходить і він спочатку копіює, наслідує, а потім раптом в ньому він раптом знаходить свій голос і починає бути художником, так? Тобто, можливо, і такий спосіб є. Ти спочатку імітуєш, ти а потім раптом вчишся любити, так? А потім починаєш любити. Fake it till you make it. Окей, це пасує. Супер, дуже дякую за ці відповіді. Я от маю уточнююче питання до пана Бориса, тому що окрім того, що він перекладач, поет, письменник і так далі, ви ще й психіатр, клінічний психолог. Чи справді не кожному дано любити? Мені здається, що людина не може не любити. Бо це інстинкт, який закладено в нас, чи Богом, чи природою, хто я хочу, той і так і каже. І мені здається, що подолати цей інстинкт неможливо. Але можна його, цю здібність любити, да, віддати самому собі. І це ми називаємо нарцисизмом. Так. Ми, коли, є така картинка нарциста Еха, да, і хтось придумав так, що ехо каже нарцису «I love you», а нарцис відповідає «I love me too». Да. Тобто людина не може віддати любов об'єкту. Уся любов належить йому чи їй. І це патологія, да. Ми зараз кажуть багато про нормальний нарцисизм. Тобто це самоповага. Але мені здається, що це невдалий термін. Але з'явився інший термін – злоякісний нарцисизм. І це є нездібність любити іншого. А любити можна тільки самого себе, такого дорогого та розумного. Але все ж таки, любов у більшості людей завжди присутня. І ось був такий філософ, да, ізраїльський, Мартін Бубер. І він казав, що стосунки можуть бути як «я-ти» чи «я-воно», коли інший – це просто воно, це щось таке, що не має душі, і щось з ним, так сказати, зв'язувати це не потрібно. А «я-ти» – це може навіть бути ставлення до картини, да, до тексту. Так. Але ми бачимо в цьому щось, що має душу. Ось я хочу, Алгердо, він згадав про Одіссею і про Іліаду, а я згадав Мандельштама. І море, і Гомер – все движеться любов'ю. Кого же слушать мені? І от Гомер молчит, и море черное витийствуя шумит, и с тяжким грохотом подходит к изголовью. То есть все движется любовью. Той, кто позбавлен здібності любити, це нещасна людина, навіть якщо він такий квітучий нарцис, вважає себе самим щасливим. Ну що ж, ви самі підвели наступну тему. Українська поетка Катерина Міхаліцина має вірш, який починається рядком «Любити – це значить старіти разом».
Але є люди, які свідомо обирають інший шлях – старіти на самоті. І сьогодні в сучасному світі таких людей називають синглами. Це самотні люди, але самотні з усвідомленого вибору. І, напевно, є якась різниця між нарцисизмом, тобто самозакоханістю і невизнанням можливості любити щось або когось іншого чи іншу. Різниця, очевидно, є. Як ви ставитеся до синглів у сучасному світі? Адже погодьтеся, якщо ми почитаємо які-небудь такі сухі підручники, в яких є визначення сім'ї, то ми знайдемо там, що сім'я – це об'єднання родичів для того, щоб вирішувати спільні там економічні проблеми, разом рятуватися від вовків і готувати мамонтів. Ну, що я хочу сказати, що сингли, вони сингли не тому, що вони не можуть любити. Мені здається, що більшість таких це люди, які зазнали багато травм, які жахаються стосунків, бо вони не бажають знову і знову пережити ту біль, яку ці стосунки їм давали. Інша це справа, це люди, які не бажають ніякої відповідальності. Вони самі по собі, і вони не бажають, щоб хтось втручався в їх життя. Це не нарцисизм, це психологічний захист. Так я собі думаю, да, так я вважаю. Ну і так вважає і психологія, так, і досвід праці з такими людьми. Ось я вже згадав одного разу, Сенека так казав, чи Сенека, може так наголос ставити, може так. Він казав, що людина, коли вона наодинці, вона найменш самотня. Тобто, коли ти з собою, ти можеш, ти відкритий для внутрішнього діалогу, до якогось дискурсу, ти можеш щось обговорити самим собою. Але це ставлення до людей, які глибокі, для інтровертів, які дуже освічені. А є такі люди, ну, скажімо так, що їх внутрішній зміст, він мінімальний. І якщо нема стосунків, то нема нічого. Я мав таких клієнтів, да, і, ну, читати книжку, дивитися якийсь фільм, щось обмірковувати. Ні, тільки щось таке практичне, щось таке, що пов'язано з піти на ринок, так, купити щось, так, так сказати, заробити гроші, щоб вистачало. Але от ось так, так сказати, да. Так для таких людей це навіть не екстраверсія, це внутрішня порожнеча, да, яку потрібно заповнити. А якщо цієї порожнечі немає, так людина може бути наодинці з собою і не бути самотньою. Супер, дуже дякую. І переходимо до Гасі. Гасю, як ти ставишся до синглів як формату сім'ї? Цілком погоджуюся з паном Борисом, от про те, що власне людина не завжди, коли вона сама, вона є самотня. Про це насправді багато говорила і писала раніше. Але я ще хочу додати, я, по-перше, вже чекаю книжки від Графки, що таке любов, я вже бачу, як ви себе там розкладаєте картинки. Можу ще в цю купилку в список додати, що я після того, вже коли закінчила свою тезу, подумала, що насправді любов – це також здатність допустити людину в свою інтимну зону. Тобто, власне, така справжня інтимність. Тобто тут не йдеться, власне, про сексуальність і еротичність, а, власне, про таку інтимність. Ну, але якщо так порівняти грубо, це коли ти можеш спати з людиною в одному ліжку. Та? Тобто це коли не просто йдеться про якийсь еротичний зв'язок, а коли ти можеш з людиною обговорювати дуже багато різних речей і не відчувати дискомфорту. Тобто коли ти готовий ділитися своїм внутрішнім світом. Але якщо перейти до теми синглів, ну, в мене особисто насправді є дуже цікавий досвід, тому що я насправді мала дуже твердий намір бути сингл-мамою. Тобто я в якийсь момент свого життя дуже хотіла мати дитину, але, власне, дуже боялася вступати в будь-які стосунки, дуже не хотіла жодних зобов'язань. Я хотіла, ну, оскільки я такий контрол-фрік, мені важливо, я вважала, що інша людина мені буде лише заважати це все так зробити, як я собі уявляю, і мені самі буде значно простіше. Я, насправді, цей експеримент, який досить тривалий час пройшла,
дійшла фактично до того моменту, коли нашій доньці вже був рік, і десь приблизно на цій фазі я зрозуміла, що бути в парі – це не так вже страшно, і може бути досить навіть прикольно, і ми самі насправді себе сміємося, що попри всю нашу ліберальність, ми одна з така дуже приклад абсолютно традиційної родини, та тато, мама і дитина, і хоча вчора мене донька моя запитала, бо просто така якась була компанія, там де було декілька чоловіків, було декілька дітей, а потім прийшла мама ще з якимось одним чоловіком, і вона мене питає, а бувають такі пари, а що двоє татів? Я кажу, ну ясно, діло бувають, я не прочитала Лариси Денисенко книжку вдома, і двоє мамів бувають, а вона так, ні, я маю на увазі так, щоб і двоє татів, і двоє мамів, тоді точно в когось на дитину буде час. От, але тобто вона абсолютно підтвердила, що цей сценарій «Single Mom» це би було, напевно, дуже провально, тому що все-таки, якщо до материнства, до батьківства підходити свідомо і так практично і свідомо водночас, то зрозуміло, що одній людині важко долати всі ці виклики, які поява дитини в тому житті перед тобою ставить. Але загалом до синглів я ставлюся абсолютно нормально. Як я вже раніше казала, ми розуміємо, що люди всі дуже різні, і кожен від життя шукає чогось інакшого. І є люди, яким абсолютно комфортно прожити все життя от, власне, наодинці з собою. Вони деякі з них мають якісь епізодичні історії, їм ці історії важливі. Я, наприклад, знаю приклади людей, які вже там достатньо зрілого віку, щоб не вважати це якимось підлітковим бунтом, яким просто важливо залишатись самою або самим, але час від часу постійно переживати якісь бурхливі історії любовні. Але насправді я особисто вважаю, що на таке треба мати дуже велику внутрішню ресурсність. Я, наприклад, знаю, що мені б таке було складно, власне, через те, що ти постійно мусиш шукати в собі ресурс, щоб це все якось продовжувало крутитись і відбуватись, тому що, зрештою, щоб шукати нові пригоди і нові історії, собою захоплювати і закохувати, то теж потрібно бути в певному внутрішньоресурсному стані. Це дуже класний період, коли в мене був такий період абсолютної такої свободи і волі, я його дуже згадую з великою приємністю і з великою ностальгією, але я розумію, що прожити все життя так мені, мабуть, би було попри все складно, наскільки це би романтичний і богемний образ прикольний не створювало, але це не є щось аж дуже таке просте. От, але, мабуть, є люди, яким нормально. Ну, так само, як є поліамурні пари, які от мають стосунки більше, ніж важливо в той самий період часу закохуватись, з ним бути більше, ніж в одну людину. Так само є люди, яким комфортно прожити життя наодинці. Але це ще теж дуже ми мусимо враховувати, що це ще дуже залежить від економічного контексту, від суспільного контексту. Тому що зрозуміло, якщо суспільство дуже традиційне, і там чим бідніша країна, тим важче це втілити, тому що все-таки сім'я несе якусь функцію забезпечення життєдіяльності. Та? А якщо це таке сучасне суспільство динамічне, де люди дуже мусять працювати, щоб чогось досягнути в житті, мусять бути дуже захоплені своєю кар'єрою, відповідно до 40 років вони навіть не думають про те, щоб започатковувати сім'ю, якісь серйозні стосунки, а потім вже вони якось в це теж так втягуються, що їм вже це і не важливо. І при цьому, якщо суспільство може забезпечити гідну старість, коли старшій людині не потрібно очікувати догляду від своїх дітей, від своїх внуків, то це насправді і може бути для деяких людей досить комфортним форматом. Звичайно, це не замінить там теплоту, турботу, спілкування рідних внуків з рідною бабусею, але принаймні старість цих людей не можна вважати якоюсь там покинутою і, власне, такою, на яку ж шкода дивитись, та жалюгідною. Тобто вони, якщо в нормальних умовах, то може їм так і окей. Ну, от якось так. Дякую, Гасю. А ви як про синглів? Крім книги «Що таке любити» від Аграфки, ми можемо очікувати і на книгу «Що таке синглів». Там мені щось якраз згадалося, щось просто за цей великий період карантину. Дуже багато було статей, наприклад, про те, що карантин показав різницю між самотою і самотністю.
І це дуже цікаво, тому що насправді сингли за вибором, вони не почувають себе самотніми. Це люди здебільшого, наприклад, там була дуже хороша якась розмова з синглом за вибором, і він казав про те, що я не розумію цієї концепції пошуку другої половинки, адже я є одним цілим, тому мені немає сенсу шукати якоїсь другої половинки. Якщо людині так комфортно, то це чудесно. І я знаю, що багато синглів за вибором, вони вважають, що оцей весь емоційний раціон, який би вони могли отримати в сім'ї, там любов чи фізична близькість, чи турбота про когось, вони це можуть собі знайти як якісь емоційні бади, так? Десь там мінерали спілкування з дітьми, десь там якісь омега 3 чи омега 6 спілкування з батьками, і це все собі замінити, і в принципі нікого не хочуть пускати в свій світ. Якщо це людині комфортно, і то звісно, що це нормально. І ну, ми бачимо, що з кожним роком це все збільшується і збільшується кількість синглів. І я власне читала про те, що зараз робиться в Японії. Їх все більше і більше є, і ну, насправді це дійсно продиктовано багато і економічними різними процесами, і розвитком країни. Плюс технології йдуть вперед. Людині вже не потрібно так окремо мати власне використовувати дружину для якихось елементарних побутових, не знаю, прання, так, готування, тому що насправді технології йдуть вперед, вони звільняють людину від дуже багатьох речей, які раніше її тримали на землі. Тому я тільки за якісь власне за різність, так, diversity. Що людині так комфортно, це найважливіше. Власне, це найважливіше – поважати вибір кожної людини. Тобто, якщо це є осмислений вибір людини провести своє життя, яке належить тільки цій людині, більше нікому, і керуватися в виборі, як провести своє власне життя, має виключно ця людина. Якщо так тобі краще, то ми не маємо права тебе засуджувати чи намагатися пояснити, що ти, можливо, десь не правий, а подивися, як би тобі було класно, якщо б в тебе був би хтось, чи коли ти будеш старий, то діти принесуть тобі скранку води. До речі, це теж дуже поширена думка, що діти, перш за все, потрібні для того, щоб доглядати за тобою, коли ти будеш старим. Так? На цьому вся склянкова індустрія тримається. Так. Тобто тут... Як ми до цього ставимося, як і до будь-якої особистості, до будь-якого прояву інакшості? З повагою і з не намаганням пояснити, а з намаганням зрозуміти. Дякую, Альгерде. Ви згадали, що мешкаєте в однокімнатній квартирі, де, очевидно, набагато комфортніше мешкати синглу за вибором. Людині, яка обирає самотність усвідомлено, аргументовано. Як ви ставитесь до такого інституту і чи можете назвати синглів сім'єю з однієї людини? Ну, коли щиро, таких людей живих вокруг себе я ще ніколи не зустрікав. То бок самотних людей, людей одиноких, їх хапає, їх багато. А, ось, але кожен з таких самотних людей хотів би знайти у собі пару і знаходиться у пошуку. Але я читав інтерв'ю таких людей, про яких ми кажемо. Мені подається, магчыма, я помиляюся, що вельми часто це нейка худшей така свідома маніфестація власної свободи. То бок, ось, наскільки я вольний, що я можу обрати ось такий шлях і сказати про це світу, сказати про це громадству. Але сингл, ну, я не думаю, що це стан, це нейкий навіть інститут, який може заховуватися довго. Це все одно, це нечто короткочасовое, это нечто часовое на угол. Я тут слухав вельми важливо и с великой цікавостью то, что казали до мене. И я абсолютно згодный, что, напевно, это все-таки иде от несчастья, от неких травм у дзяцінстве, от нежадания нести отказность, эту відповідальність, так? Ось. Але ще й от нежадання робити вельми важну, необхідну, тяжку і цікаву при гэтым роботу. Бо сім'я – це така робота, стосунки – це робота. Ти мусиш виконувати її кожну хвилину твоєго життя. І мені здається, тут існує нейка душевна, нейка чоловіча така лянота. Ось, я не хочу гэтага робити. І ще, ось, мені вельми зацікавили, це економічні причини, чому люди обирають такий шлях.
Бо для мене любіть і сім'я, ось, і стосунки, це все-таки, ось, ведаєте, ми гэтые моделі, ми беремо їх у культури, ми вучимося гэтому в культурі, ми вучимося гэтому в мастацтві, у кіно, у літературі, в музиці. І потім міжволі користаємося гэтым, ми робимося танчейшие, ми робимося складанішие, дякуючи стосункам, дякуючи, в тим ліку, романтичним стосункам. Стосунком. А быць аднаму гэта заведама неяк спрашаць сябе. То бок гэта палітра эмоцый, яна нашмат беднейшая. Вось, таму тут, ну, я не думаю, што пра гэта можна казаць у нейкім кантэксце нейтральным. Для мяне гэта вялікая насамрэч грамадская сацыяльная праблема. Супер, дуже дякую за цю відповідь. І наприкінці нашої розмови ми вже скоро будемо закінчувати, спини можна буде розслабити, але наприкінці поговоримо про формати сім'ї. Гася вже коротко згадувала про інститути, інституційні партнерства, які пропонуються в Україні. Тобто це можливість двом громадянам, незалежно від їхньої статі, чи різностатевим, чи одностатевим, узаконити свої стосунки, умовно кажучи, могти приймати рішення в лікарні, чи при розлучені, грамотно розподілити своє разом нажите майно. Але очевидно, що існують і інші формати. Так, існують, ми також згадували про поліамурність і так далі, і тощо, тощо, тощо. І говорячи на цю тему, мені було дуже складно сформулювати запитання. І, напевно, суть цього питання буде полягати в тому, що а які є межі? За якими межами ця комуна вже не сім'я, а комуна? За якими межами це вже не сім'я, а намагання щось комусь довести. І так далі, і тому подібне. Я не знаю, напевно, з Альгерда і почнемо. Я насамрэч ніяк не готовий так одразу з ходу сказати щось розумне. Цікаве запитання. Я тільки почав думати, якби тут. Тоді повернемося до джерел. Пане Борисе, де це вже не сім'я, а фестиваль? Фестиваль. Ну, при слові фестиваль, я думаю, тільки про львовські книжні форуми, про те, що я би з більшим задовольненням би приїхав у Львову і поглядів би на вас усіх живцом. Ось, ну, у нас вересні погода. Не дуже, тому, можливо, так краще. Пане Борисе, от перейдемо до вас. Справді, де межі форматів сім'ї? Чого, на вашу думку, не можна дозволити у суспільстві? Я згадую таку апорію Зенона Еліата. Коли можна сказати, що це груда? Скільки камінів потрібно було бути, щоб ми могли сказати, що це груда? Це була апорія проти кількості. Тобто ми не можемо точно це сказати. І все це залежить від умовного, не написаного узгодження, яке існує у родині. Для однієї родини може бути, ну, толерантним, якщо чоловік не приходить вночі додому, так, ну, таке життя, так, так сказати. Для якогось чоловіка, якщо жінка має коханця, це теж толерантно, бо він має коханку. Але все ж таки родина, вона, ну, як говорили марксисти, да, родина – це власність, так, це щось буржуазне, да, це економічне утворення, це влада чоловіка над жінкою. Потрібно бути вільна любов, без усяких обов'язків. Нехай дітей виховує суспільство. Так? Мені здається, що це вже не родина. І родина по-платоновськи, я маю на увазі не письменника, а філософа Платона, його республіку, так? Це теж не родина. Це суспільство, яке бере на себе функції родини, а як показав досвід Радянського Союзу, це неможливо. Да. І ми повинні, ну, признати, що у родині є щось від природи людини. Так. Що в родині є щось, що заложено інстинктами. Що людина – це
умовна моногамна істота. Тобто ми не завжди моногамні, але ідеалом все ж таки є моногамність. Ідеал толерантності, а може бути усе. Шведська родина, ну, стосунки одностатеві чи трансгендерні, і ми бачимо сьогодні це все у різноманітності. Але все ж таки є якась основа, яка буде, на мій погляд, залишатися. І коли ми відійдемо від неї занадто далеко, ну що ж це буде інший світ? Він буде побудований на інших цінностях, так? Але, ну, я не знаю, я, мабуть, вже цього не побачу. Так. Дякую дуже. Гасю, де межі сім'ї? Ну, тут теж треба звернути увагу, важливо, від чого ми відштовхуємося. Тобто, якщо ми відштовхуємося від якихось суспільних норм, то це одне питання, але все-таки суспільні норми в нас дуже сильно заточені, власне, на такий гетеросексуально-репродуктивний формат. Так? Тобто, спочатку починається питання, чи сім'я – це чоловік і жінка моногамні, та потім починається питання, чи сім'я без дитини, чи це сім'я, а потім є одна дитина не дитина. Дитина, пів дитини, ну, тобто ми всі знаємо ці всі загальні штампи, які нам, в яких ми живемо і будемо жити, я думаю, ще багато років, але попри це все-таки розвиваються інші формати, є люди, яким цікаво експериментувати, але от що цікаво мені, власне, з паном Борисом порівняти, як наскільки цей формат експериментів еволюціонував, тому що теж, коли йшла мова про якусь таку повну анархію, всі жінки належать всім чоловікам, всі діти спільні, то цей формат, коли люди якось пробують інші варіанти, він все-таки зараз дозрів до того, що зараз дуже важливою є культура згоди, і у всіх форматах стосунків культура згоди ставиться, власне, на перше місце, і, власне, якесь таке спільне рішення і відчуття партнера, наскільки він готовий на те чи інше. Я, наприклад, знаю приклади декількох поліамурних союзів, які якось намагаються вибудовувати цю тонку екосистему, цю от алхімію, і для них це теж така от робота, для них це важливо, і є такі, які це триває роками вже, але, власне, я колись бачила дуже цікавий американський документальний фільм, тобто завжди можна казати, а, це ви зараз так, а побачимо, що буде через 20 років. Ну, от фільм якраз було про те, що побачимо, що буде через 20 років, тому що мова йшла про якусь, так як в нас прийнято це називати, шведська сім'я, хоч якось це насправді в Швеції не всі так живуть далеко, але от, власне, жили два тата, два мами, вони там якось періодично між собою мінялися, але вони з'їхалися жити разом, вже коли в обох сімей були діти. І цих дітей разом виховували. Там були різні теж моменти, були епізоди ревнощів. І фільм, власне, вже був знятий. Цим дітям вже було по 50-60 років. Ці були вже зовсім старички, може, вже там не всі з них були ж навіть живі, я вже не пам'ятаю. Але, власне, вони знімали враження дітей від цього такого стилю життя їхніх батьків. Ну, звичайно, там все було не так вже просто, але з іншого боку, і в моногамних одностатевих родинах не завжди все просто. І ніхто там з цих дітей з ними не став. Але нічого такого катастрофічно страшного, ніхто не заперечував потребу стосунків, ніхто не покінчив життя суїцидом. Ну, тобто, все там було більш-менш окей, збалансовано. Тобто, де межа цієї норми, власне, я думаю, що тут важливо цей такий тандем домовленості. Тобто, якщо пара діє як тандем, і в них є домовленість, як вони діють, і вони в них є якісь там стоп-слово, червоні лінії, якісь маркери. Доти це можна вважати сім'єю, а коли вже це зникає, іде якийсь повний рознос, ну це вже, мабуть, тоді складніше вважати якимось, ну, будь-яким союзом. Та? Тобто командна робота от в межах одного партнерства, напевно, це те, що є підвалинами там сучасної сім'ї, незалежно від того, яка вона одностатева, різностатева і скільки залучено діячів у весь цей процес. От, якось так. Ну і знову ж таки, якщо переходити до більшого такого ширшого аспекту родини, то теж тут ж можна і дивитися в площині, там, чи підтримують діти зв'язки з батьками старими, чи до якого віку батьки дбають про дітей. Тобто це можна розширювати до безконечності, але, мабуть, та от культура згоди і командна робота, така якась тандемність, це, мабуть, основне. Дуже дякую. Альгерде, маєте що додати до того, що ви почули?
Щиро, ні, не маю, а причат того, що мені тяжко насамперед уявити чоловіка, позбавленого почуття ревності, почуття ревності до свого партнера. І навіть коли це декларується, що її нема, що вона не працює, що вона пережиток або стереотип, все одно вона десь там є, тому що все-таки стосунки сім'я тримаються на цій уладі і на власністві. Я в цьому сенсі абсолютно не супраць і толерую любые формы і виды тыя, якія ёсць і будуць сям'і. Ось. Але мне больш цікавая, мне як чалавеку, мне больш цікавая сям'я яе традыцыйным такім значэнні слова, два, то бок это два плюс бясконцая колькасць дзяцей. Як атрымаецца, вось гэта такая вечная формула сім'і, таму што калі мы ўжо гаворым пра іншыя нейкія формы, мы гаворым пра нейкі, па-моему, іншы від чалавека, які цяпер якраз фармуецца, які складваецца, які, напрыклад, я яшчэ не гатовы асэнсаваць і не гатовы з ім сустрэцца сам нас. Ну, це би мала бути цікава зустріч. Ми переходимо знову сюди. Де межі того, що можна, ще можна називати сім'єю, а де того, що вже родиною не назвеш? Мені просто здається, що саме поняття сім'я, воно настільки древнє і настільки традиційне, що ясно, що воно вимагає певних рамок, так як кожна традиція вимагає певних рамок. Тому, якщо ми говоримо про сім'ю, то, звісно ж, мені здається, вона не обмежується кількістю, я не знаю, учасників, так? Але має бути піклування одне про одного. Напевне, можливо, якщо ми говоримо про сім'ю чи про родину, напевне, це все ж таки щось пов'язано з кровними якимись стосунками, так? Тобто є якісь рамки, а всі інші форми, про які ми сьогодні багато згадували, напевне, це вже, знову ж таки, сім'я розвивається, як і людство розвивається, і це набуває якихось інших форм. Але є це традиційна сім'я, це в більшості побудовано так на любові двох людей з дітьми, тобто це така традиція. Все решта – це просто якісь, напевне, сучасні версії, так? І мені просто цікаво, куди далі людство буде рухатися. Дуже цікаво, як так, це тут, далі буде. Тут просто тут дуже важливо, як самому визначити оці межі, що ти сприймаєш сім'єю, так? Бо може бути сім'я Менсона, так? Може бути якась комуна чи якесь плем'я, де вождь вважає всіх членів цієї комуни своїми родичами. Можливо, воно так і є. Чи є абсолютно, ми знаємо, повно таких сімей, де батьки розлучилися, утворили нові сім'ї, в цій сім'ї можуть жити діти від двох, трьох, чотирьох батьків. Воно все перемішано, хтось іде там, на одні, в один день в одну сім'ю, потім в іншу сім'ю. Тобто це якийсь такий розгалужений механізм, дуже складний, який ти, в принципі, не можеш окреслити якимось одним, так, однією родиною. Тобто ця сім'я, вона перетинається з величезною кількістю інших сімей. Тому тут просто, напевно, так як Романа каже, що якщо ми визначаємо, що саме поняття сім'я, воно дійсно є, воно дуже, дуже древнє і дуже, хоча якщо ми вже дуже далеко зачепимо, то ці сім'ї теж не були моногамні, хтось був один якийсь голова там, так, чи одна голова. А всі інші моногамні. А всі інші моногамні, так. Тому тут рамки залежать конкретно від цієї родини, яка сама їх і влаштовує. Супер, дуже дякую за цю цікаву розмову. Я нагадую, що вона відбувається в межах 27-го Львівського міжнародного букфоруму за підтримки Українського культурного фонду. Я на завершення хочу побажати 27-му букфоруму не війти до клубу 27, а нашим учасникам та учасницям поставлю книжкове запитання, яке лунає дуже просто. А яку книгу в контексті нашої розмови ви порекомендували прочитати усім нашим глядачам і глядачкам? Ну, може б я і порадив прочитати таку книжку Еріха Фрома, таку невелику есею «Мистецтво любити». Так. А як додаток, книжку Еріка Берна «Ігри, в яких грають дорослі», де є аналіз багатьох конфліктів, які бувають у родині,
І після цього, як прочитаєш цю книжку, мабуть, немає ніякого сенсу це розпочинати, бо на тебе дивляться, як на комаху, про яку вже все відомо. Дякую дуже, пане Борисе. Пані Галино. Пані Галино, як я люблю, коли мене так називають. Так, в мене насправді є дві дуже такі полярні книжки порадити на тему. Це «Ясна річ, коханець Леді Чаттерлей» в чудовому оформленні від видавництва «Старого Лева». Дуже за нього низький уклін. Дуже довго мене бабуся просила поміняти цю аватарку на Фейсбуці. Я довго не здавалася. От, а друга книжка буде несподівана, це дитяча підліткова книжка Конрада Бодотина «З бляшанки». Це насправді книжка, я зараз маю цю насолоду перечитувати дитячі книжки. Ця книжка написана, авторка її ровесниця моєї бабусі іншої, але вона написала цю книжку десь в 70-80-х роках у Австрії, і там дуже класно якраз проговорюються ці всі формати, власне, самотнього материнства, дітей, які беруться невідомо звідки, а потім виявляється, що то не твоя дитина, ти до неї вже прив'язався, а потім в цієї мами самотньої є якийсь її друг, аптекар, який постійно їй нав'язується бути батьком цієї дитини, а вона обурюється і не хоче, тому що він тільки два рази на тиждень має право до неї приходити. Ну, словом, там дуже класно. Для молодшого шкільного віку книжка і середнього. Дуже раджу перечитати всім, хто матиме нагоду, бо там дуже класно, насправді, видно, наскільки авторка пропрацьовувала ці теми. От, ось така історія. Дякую дуже. Альгерде? Ну, я ведаю, что большасць з тих, хто нас буде слухаць, не чытала або не дачытала роман Джойса «Уліс». Ось. Я прошу, я патрабую абавязкова прачытаць яго до конца, бо гэта кніга пра любоў. Я таксама думаю, што большасць з тих, хто нас слухае, чытала роман «Элементарныя часцінкі» Мішэля Уэльбека. Ось. Перечитайте гэты роман еще раз. И он, это роман как раз таки про семью, это роман про то, про что мы сегодня дискутовали. И не забывайте про Одиссею и Илиаду. Я думаю, что в украинском перекладе обедзве гэты великие поэмы есть. Я сподіваюсь, что это чудовный переклад. Коллеги? Мне пригадалася така книжка. Це... можна назвати для дітей, хоча це, напевно, зовсім не для дітей. Це Picture Book, спільна робота Давіда Калі і Серджа Блоха, називається «А я чекаю». Це така дуже мінімалістична, промальована і прописана кількома словами історія про життя від народження і до смерті, і яка дуже дає в такий лаконічний і промовистий спосіб розуміти, що таке любов і що таке сім'я. Дякую. Роман. Ой, я насправді не пам'ятаю автора, але знову ж таки ми говоримо, напевне, більше я б хотіла про дитячу літературу. Це іспанська книжка називається «Мій татуйований татусь». Про дитину, яка розглядає татуювання на всьому тілі свого тата. І, власне, йдеться про те, ким він був до народження дитини, яким він був, про його пригоди, про те, як, власне, батьківство змінює людей. Супер, дуже дякую. Я собі дозволю згадати книгу, яку згадувала сьогодні вже Гася. Це книга Лариси Денисенко «Майя та її мами». Напевно, там дуже просто, кількома словами, також написано про те, що найголовніше у сім'ї. На цьому я дякую нашим учасникам та учасницям. Борис Херсонський, Гася Шиян, Альгерд Бахаревич, Андрій Лесів та Романа Романишин. Мене звуть Володимир Біглов, а координую фокус-програму Ганна Улюра. Лишайтеся з Букфорумом.